Ми зараз в цій сесії працюємо у такому трохи джазовому форматі, коли треба поєднувати різні теми, і ми б наперед не узгоджували, як саме це поєднання буде відбуватися. Але я думаю, що у нас є всі шанси зараз плавно перейти до іншої теми, яка заявлена в нас, а саме створення суспільного мовлення. І як мене попередила чи поінформувала Ольга Большакова, також ми торкнемося, можемо торкнутися і аспектів запровадження в Україні цифрового мовлення. Я коротко скажу, що утворення в Україні суспільного мовлення є зобов'язанням України, яке вона взяла на себе, вступаючи до Ради Європи. І це зобов'язання залишається невиконаним. Хоча ми чуємо багато заяв про те, що у нас вже державне мовлення працює в форматі громадського мовлення. Але я думаю, ми з вами прекрасно розуміємо, без чого ми не можемо говорити про систему суспільного мовлення, а саме без незалежної редакційної політики, без незалежного фінансування і без незалежності у кадровій політиці. Жодного з цих трьох компонентів на цей момент немає. І, можливо, це є однією з причин того, що у нас всі моніторинги зараз показують, що новини на державному телеканалі є найгіршими з точки зору балансу і з точки зору охоплення різних точок зору. Також скажу, що у парламенті зареєстрований проєкт закону про суспільне мовлення, реєстраційний номер 7241. Він розроблений групою медіаекспертів та медіаюристів, серед яких і Роман Головенко, який щойно у нас був, Тарас Шевченко та інші наші колеги. Я маю честь бути підписантом цього закону разом із колегами по парламенту Владиславом Каськовим та Євгеном Сусловим. Ми також знаємо, що президент підписав указ, яким зобов'язав уряд супроводжувати цей законопроект до його ухвалення, і стоїть завдання швидко його ухвалити, щоб цей законопроект став законом до того часу, як Україні, можливо, перебере на себе головування в Раді Європи. Ось. І тим не менше, на цей момент, якщо ми говоримо про формальні речі, то похвалитися українському парламенту немає чим. Немає задекларованого бажання всіма фракціями про те, що цей закон буде ухвалений. І ми на цей момент не можемо нічого говорити про те, наскільки швидко законопроект або законопроекти стануть законом. Можу поінформувати з хороших новин те, що законопроект 7241 буде скерований на експертизу до Ради Європи. Минулого тижня я обговорив цю тему з головою Верховної Ради Володимиром Литвином. Є принципова домовленість, що так буде зроблено, і відповідний лист уже або направлений, або має бути направлений в найближчі години. Ми сподіваємося, що якщо Рада Європи надасть таку експертизу, то це суттєво допоможе нам в майбутній роботі над законопроектом. А зараз передаю слово давно очікуваній і проанонсованій Ользі Большаковій, Незалежна асоціація мовників, член громадської ради при Комітеті з питань свободи слова та інформації.